Азнаурі. Сила лева в тобі. Держдеп США змінив рекомендації для американців щодо подорожей в Україну. 9 областей перевели в третю групу ризику. Це означає, що поїздка дозволена у разі великої необхідності. Йдеться про Волинську, Львівську, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську, Чернівецьку, Рівненську, Хмельницьку та Житомирську області. Нарешті території зберігається найвищий четвертий рівень. Згідно з ним, американцям взагалі не радять їхати. Держдеп США запровадив обмеження на подорожі до України ще в 2021 році через пандемію коронавірусу та напружену ситуацію в тимчасово окупованому Криму та на сході України. А за кілька днів до повномасштабного вторгнення Сполучені Штати закликали своїх громадян негайно виїхати з України.